Слава Україні! Що, друзі, в новорічні дні ми знову зібралися під судом, але на цей раз судять не наших побратимів, а судять ворога. Сьогодні тут буде обирати запобіжний захід заступнику Єрмака Олегу Татарову, колишньому адвокату Андрія Портнова. Це людина, яка причетна до репресивних дій влади проти українських патріотів. І про це ми ще розкажемо сьогодні більше. У нас не може бути іншої вимоги, окрім взяття під варту цього реваншиста і проросійського чиновника. Тому давайте почнемо з того, що поскандуємо. Татарова за грати! Татарова за грати! Татарова за грати! Татарова за грати!